Тема так і українці. Набожні, пронабожні, проукраїнські, українські націоналісти. Ось такі. Які вони пронабожні, такі вони і пронаціоналістичні. Зайшов привітати, ушанувати Христа Бога нашого Всемогутнього на храмове свято, ну, найпроукраїнськішу церков в Харкові. І що я бачу, що нема українських націоналістів. Хотілося заспівати пісеньку, що ау, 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 я і днем с огнем тебя там не найду. Но перед выборами теми семи, короче, при гонениях, при Януковиче, банды, власти пророссийской, то все, этих националистов, котрі більш своєю відсталою душонкою або ховалися під церковною Божою покровою, або, скоріш всього, вважала, що неминуче буде Майдан, неминуче буде переворот влади, і через те, що вони ходять до церкви, через те, що вони усіма людьми на тим самим ходінням до церкви надихаються, рекламуються. Тим самим вони, якби, ну, це беззуперечно, тим самим вони автоматично попадають до влади української. І ми бачили Махніцького, котрий попав прокурором відразу після Майдану. Да, він там щось хотів, але так хотів, що і вийшло так, що він був під олігархатником, не під українським взагалі олігархатником, а наоборот під просепарським, під сепарським, під московським і тому подібне. Супереч всього того, що віщалось при банді Януковича в тих самих церквах. Ложа руку на серце перед Богом, відповідали вони, молилися і тому подібне. І що зараз? Їх нема. Виходить з того всього, що я побачив, що всемогутній Бог Христос уберіг, оберіг нашу Україну, неньку, незалежну, від ось таких націоналістів. Він, бо він бачив їх душі, отродясь бачив душі. Але ми ж не багані, то сьогодні суперпарапсихологи, щоб бачити їхню душу. Але Бог бачив, що буде. Вони продадуться, бо прийдуть до влади. І тому і продадуться. Тому що нема при владі їх зараз. І вони до церкви не ходять. Вони наплювали на цю церкву. Бо ця церква їм нужна була як рекламний ролик, пром-ролик для приходу до влади. Перед ким вони понтувалися? Перед Богом. Ось їх Бог за це. І від страни, від влади, щоб вони і не продавали, і все на світі. Нехай вже ліпше будуть ті, котрі чесно казали, що так, ми відсторонюємося від націоналізму, і то і все. Може, з тих буде щось, якийсь толк, прок. Тобто, бачите, Господь узрів, що очікує неньку Україну, коли прийдуть ось такі націоналісти, котрі використовують кров Христову, невинно за них також пролитую. Ну що це за паскудство? Це не націоналізм взагалі, це якесь фарисейство, книжничество. Ось чому їх Господь і відсторонив від влади. Так що всі чекають на інших націоналістів. Але і інші мають пройти якісь зачотку. Не таку зачотку, як ходили євреї і доходились до того, що того ж Бога святого, котрий їх вивів з рабства, з невільництва єгипетського. Вони його потім наплювали, ошукали його, обманули, зманіпулювали, поставили тельці золоті, почали в сади бігати розпутницькі. А на кінці, коли цей Бог явився їм в образі людини, вони його вбили, розп'яли і ще познущалися жорстоко.
Так що, ну, я ж кажу, одна справа діло казати, бла-бла-блакати, а друга справа на ділі, як прокурор Магнітський, і йому щось не дали. Ну, утю-тюцечки. Хоча гасла ж були такі, що хо-хо-хо. Ось вам і гасла, ось вам і діла. По ділам їх судім буде. Буде людина судима по їх, по його серцю, по ділам, і не тільки по ділам. Не кожен ма виконати стільки аж діл. А от по серцю його і буде людина судити ма. Так що, я так вважаю, що, може, Христос і не захотів, щоб і Україну всю теж так судили. Як після 19-го шароварного століття, після царської рабовладельчої імперії, пустили до Києва срану банду 7 тисяч Муравйова, півмільйони Київ і т.д. Потім і голодомори, страшні іспитання, такі самі голокости, репресії, на чимсь, треба ж вчитися. Але ні. Nothing, no thoughts, no reactions for this situation. Ну і в зв'язку з цим, на думку спадає, ну, самий яскравий, ярчайший приклад ось такого проолігархатного, прорабсько-олігархатного націоналізму – це кізяк, козак, нібито Гаврилюк, котрий ходив до, коротше, козак селфішної федерації. Ходив на Майдані, він такий, ля-ля-ля. Всі там дівчата, там хлопята з ним фотографувалися, як символом козацької слави, і т.д. і т.п. І що потім цей величезний кізяк прийшов до олігархів, йому тупий же, да, він же каже, що ой, я, сорі, не ту кнопочку нажав. Кажу, треба було на червону, ще й дальтоник, а натиснув на зелену. Ось такий кізяк. Тобто він не божий раб, а раб олігархів. Коли треба, то він ходив, піарився і голим ходив. Що він там таке тільки не витворяв, щоб піарнутися, щоб попасти до когорти. До когорти рабів, котрі дали йому насипали на машинку якусь, і підсрачниками нахер вигнали потім, прогнали. Він так же ж безславно пішов, цей кізяк-єврилюк, блін. Бо ці бабки, вони не зароблені, вони вкрадені. На крові ті, котрі гинули і гинуть, і досі на передки. А він оцю козацьку славу топтав з парашу. Пробачу. Так що ось що і скільки ще років треба ходити на українському націоналізму, 40, 140 років, щоб щось збагнути і до чогось прийти, щоб і, ну, насамперед, щоб Господь повірив в них. Тоді Господь не люди, ну що, половина, більшість там біомаси, фіг з ними. Головне, щоб Господь дозволив керувати ненькою через таких тушка націоналістів і опустошаються наші церкви. Автокефальні, українські, різного патріархата, проукраїнські. Тому що ці ось такі псевдонаціоналісти, тушка націоналісти, приходять в ці церкви, щоб тільки достатися, дорватися через ролики, промролики себе перед паствою, перед публікою до влади. І ми ж зараз бачимо, якщо вони во владу не потрапляють, або потрапляють, вони перестають туди ходити до церкви, як нібито то якийсь сарай, через котрий їм стидно вже, що як то вони ходили кудись, коли вони вже тепер при баблі, при Мальдівах. Ось так було би, і так завжди буває і з владою. І з України так би було, вони би прийшли, його пограбували би, і нафіг туди. Аревідерче на острова, на офшори купатися на бабло пограбоване. Отак, як вони церкви опустошають, отак з пустими серцями, душами, серцями, отак і Бог їх опорожняє. Ліпше, нехай вже якийсь, ну, ворог буде, да люди почнуть по-новому боротися і відзначаться нові націоналісти, ніж будуть ці постійно зрадники, котрі поплюжать род людський, поплюжать церкву,
поплюжить християнство. Ну, то, що себе вони поплюжать, то і так ясна річ. І вони поплюжать решту націоналістів, нормальних, діючих, дійсних, дієспособних. І за них таки, і нормальні націоналісти не отримали, не отримали нічого ані на виборах, ані взагалі. Так що ось через таких недіючих націоналістів, тільки бажаючих влади, і лукавого сатани собі в душу, мамона. І нормальні діячі націоналісти страждають, вони до влади не приходять. А хто що діє? Перепрошую, окрім націоналістів, буде любити і чистити цю Україну постійно. Хто ще? Нема більш кому. Ділема.